Ти можеш бути розумним, спокійним і адекватним, і при цьому постійно програвати в розмовах. Не тому, що ти не правий, а тому, що ти реагуєш. Реагуєш швидко. Реагуєш емоційно. Реагуєш тоді, коли від тебе цього хочуть. Саме так люди втрачають контроль над увагою, над тоном розмови і, врешті, над власною позицією. Ти, можливо, цього не помічав, але більшість конфліктів у твоєму житті починались не зі сварки, а з фрази «А чого ти так вирішив?». І замість того, щоб залишитись у центрі, ти починав пояснювати. Це відео не про агресію і не про маніпуляції. Воно про режим спостерігача, стан, у якому ти не реагуєш автоматично, не виправдовуєш власні рішення, не віддаєш увагу під тиском і не дозволяєш емоціям керувати розмовою. Ми розберемо 10 чітких принципів, як короткі відповіді знімають тиск, як пауза повертає контроль, чому межі важливіші за аргументи, і чому швидка зміна позиції – це сила, а не слабкість. Це не філософія. Це інструкція для тих, хто втомився пояснювати своє право жити і думати по-своєму. Якщо ти впізнав себе, дивись уважно. Далі буде некомфортно. Але саме це і працює. Перед тим, як почнемо, якщо тобі важливо, щоб на Ютубі було більше глибокого україномовного контенту, підпишись на канал, постав вподобайку, це реально допомагає відео жити, і напиши в коментарях одне слово – «Фокус». Подивимось, скільки нас. Урок перший. Твоя увага є валюта. Є проста, але неприємна правда, з якої починається будь-яка внутрішня сила. Хто змусив тебе пояснюватися, той уже керує розмовою. Хто змусив тебе виправдовуватись, той купив твою увагу. І купив її дешево. Подивись, як це виглядає в реальному житті. Чого ти так довго не відповідав? Ти що, образився? Ну ти ж розумієш, що так не роблять. Фрази різні, механіка одна. Тебе не питають, тебе втягують у реакцію. І більшість людей одразу роблять фатальну помилку, вони починають пояснювати. Довго, детально, емоційно. У цей момент розмова перестає бути рівною. Один задає рамку, інший намагається в цю рамку вміститися. Саме так працює прихований контроль. Запам'ятай правило, яке різко змінює позицію. Не відповідай на форму, відповідай на суть. Форма – це тон, наїзд, емоція, тиск. Суть – це факт. Коли хтось говорить різко, це не означає, що ти зобов'язаний відповідати різко. Коли хтось провокує, це не означає, що ти зобов'язаний захищатися. Ти відповідаєш не на емоцію. Ти відповідаєш на реальність. І тут працює друге правило. Один факт замість 10 виправдань. Пояснення виглядають як слабкість не тому, що ти не правий, а тому, що ти ніби просиш дозволу на власне рішення. Сильна позиція не доводиться, вона просто озвучується. Не «я не відповів, бо був зайнятий, справи, не встиг, потім хотів». А «я відповідаю, коли можу». Крапка. Не «я не погодився, бо мені складно, ти ж розумієш». А «зараз ні». Чим більше ти говориш понад необхідне, тим дешевшою стає твоя позиція. Є ще глибший рівень, який більшість не усвідомлює. Коли ти починаєш пояснюватися, ти віддаєш не тільки увагу, ти віддаєш центр контролю. Інша людина починає визначати, коли ти маєш реагувати, на що ти маєш реагувати, і в якому тоні. Розумні люди тренують не відповіді. Вони тренують витримку паузи. Пауза – це не слабкість. Пауза – це простір. Чим спокійніше ти витримуєш мовчання, тим більше співрозмовник починає говорити зайвого. Пояснюється. Пом'якшує позицію. Знижує тиск. Ти в цей момент нічого не робиш. Ти просто не рятуєш людину від дискомфорту. І це ламає звичний сценарій. Люди звикли, що їхні емоції хтось негайно обробляє. Виправдовується. Згладжує кути. Знімає напругу. Коли цього не відбувається, людина починає сумніватися у власній правоті. Зверни увагу на просту закономірність.
Там, де тебе справді поважали, ти говорив мало, коротко, вчасно, по суті. Контроль уваги – це не про холодність і не про гру зверху. Це про самоповагу. Твоя увага – обмежений ресурс. І якщо ти віддаєш її кожному, хто тисне голосніше, ти завжди будеш у мінусі. Ти не зобов'язаний реагувати швидко. Ти не зобов'язаний пояснювати все. Ти не зобов'язаний відповідати на чужу емоцію. Людина, яка контролює свою увагу, виглядає спокійною не тому, що їй байдуже, а тому, що вона сама вирішує, коли і на що реагувати. Це перший і ключовий принцип режиму спостерігача. Без нього всі інші уроки не працюють. Далі ми перейдемо до меж і покажемо, як час, доступ і особиста інформація міняють ставлення людей до тебе без конфліктів і пояснень. Урок другий. Межі вирішують більше, ніж слова. Після того, як ти навчився контролювати увагу, виникає наступне питання. Що саме ти дозволяєш людям з тобою робити? Більшість проблем у стосунках, на роботі й у спілкуванні виникають не через конфлікти. Вони виникають через відсутність меж. Люди рідко переступають кордони навмисно. Вони просто рухаються туди, де їм дозволили. І якщо меж немає, ти поступово стаєш доступним завжди, для всіх і з будь-якого приводу. Режим спостерігача починається з чіткої внутрішньої конструкції, яку можна звести до простого трикутника. Час, доступ, інтимність. Якщо хоча б одна сторона цього трикутника розмита, ти втрачаєш позицію. Почнемо з часу. Коли ти на зв'язку постійно, ти сигналізуєш не відкритість, а відсутність пріоритетів. Людина, у якої немає часу, завжди здається важливішою за ту, яка відповідає миттєво. Це не гра. Це психологія. Твій час має режим – робочий, особистий, закритий. І ти не зобов'язаний пояснювати, чому зараз не відповідаєш. Другий елемент – доступ. Не всі мають право щось від тебе вимагати. Фрази типу «ти ж повинен», «нам же треба», «ти ж нормальна людина» – це не аргументи. Це спроби зайти без дозволу. Коли ти не фільтруєш доступ, ти починаєш виконувати чужі очікування, які ніколи не обговорювалися. Чітке «я не беруся за це» завжди сильніше, ніж «я спробую, але не знаю». І тут важливий момент. Відмова не потребує виправдання. Формула проста. Зараз – ні. Пізніше – можливо. Причину – мінімально. Чим більше ти пояснюєш, тим більше тебе намагаються переконати. Третя сторона трикутника – інтимність. І це найтонша зона. Більшість людей розповідають про себе занадто багато і занадто рано. Про плани, про страхи, про проблеми, про сумніви. І не помічають, як ця інформація починає жити проти них. Інформація – це важіль. І якщо ти даєш його в чужі руки, не дивуйся, що ним користуються. Ти не зобов'язаний бути закритим. Але ти зобов'язаний бути вибірковим. Не кожен, хто слухає, заслуговує знати. Саме тут з'являється один з найчастіших тестів на людину. Подивись, як вона реагує на твоє «ні». Спокійно – значить, межі приймають. Тисне – значить, межі їй заважають. І це не про характер. Це про наміри. Маніпулятори не бояться сильних людей. Вони бояться чітких меж. Людина без меж зручна. Людина з межами передбачувана. Людина, яка вміє змінювати межі залежно від ситуації, небезпечна. Не агресивна, не жорстка, а керована зсередини. Коли ти контролюєш свій час, фільтруєш доступ і дозуєш особисту інформацію, люди починають підлаштовуватися. Без криків, без пояснень, без конфліктів. Тому що правила гри стають зрозумілими. У наступному уроці ми підемо ще глибше і розберемо, чому вміння швидко змінювати думку є силою, а не слабкістю, і як антиего рятує там, де впертість ламає життя. Не перемикайся. Ми тільки набираємо висоту. Урок третій – антиего і швидкість корекції курсу.
Більшість людей втрачають позицію не через слабкість і не через брак розуму. Вони її втрачають через его. Его – це не самоповага. Его – це бажання завжди мати рацію, навіть коли реальність уже показала зворотне. Людина з сильним его тримається за свою думку, як за якір, навіть коли корабель іде на рифи. Режим спостерігача працює інакше. Тут сила не в тому, щоб стояти до кінця. Сила в тому, щоб вчасно змінити курс. Запам'ятай головне правило. Не той перемагає, хто рідко помиляється, а той, хто швидко виправляє помилки. Більшість людей сприймають зміну думки як поразку, як втрату обличчя, як слабкість. Тому вони продовжують захищати позицію, яка вже не працює. Вони сперечаються, доводять, нарощують аргументи і витрачають на це місяці або роки життя. Розумна людина робить інакше. Вона дивиться не на те, як виглядає її позиція, а на те, чи дає вона результат. Якщо не дає, вона її змінює. Спокійно, без драми, без пояснень. Антиего – це внутрішня готовність сказати собі «я помилявся, далі йдемо інакше». І в цьому немає приниження. У цьому є швидкість. Подивись, як це працює в реальних ситуаціях. Проект не йде, его каже «треба дотиснути». Реальність каже «міняй підхід». Стосунки не працюють, его каже «треба довести, що я правий». Реальність каже «або міняй формат, або виходь». Розмова зайшла в глухий кут. Его каже «я не відступлю». Реальність каже «відступи, щоб виграти далі». Антиего – це не пасивність, це стратегія. Ти не прив'язуєшся до рішень, ти прив'язуєшся до мети. Ще один важливий момент. Люди з сильним его дуже передбачувані. Їх легко зачепити, легко втягнути в суперечку, легко змусити доводити. Людина з антиего не цікава для провокацій. Вона може змінити позицію не тому, що її продавили, а тому, що побачила нові дані. І це ламає сценарії, тому що маніпуляції працюють лише там, де є жорстка фіксація на образі себе. Коли образ не важливіший за результат, ти стаєш гнучким. А гнучкість у реальному світі перемагає силу. Є простий внутрішній фільтр, який варто тримати постійно увімкненим. Це працює чи ні? Не як я виглядаю, не що про мене подумають, а саме працює чи ні. Якщо працює – продовжуй. Якщо ні – міняй. Швидко, без емоцій, без самопокарання. Антиего – це не відмова від принципів. Це відмова від ілюзій. Ти залишаєш ядро, але міняєш форму. Саме так виживають системи, саме так ростуть сильні люди. У наступному уроці ми розберемо, чому не враження, а докази відрізняють мислячу людину від керованої і як прості питання рятують від чужих ігор. Урок 4. Докази, а не відчуття. Є одна причина, чому людьми так легко керувати. Вони плутають те, що відчувають, з тим, що є насправді. Їм здається, значить правда. Страшно, значить небезпечно. Звучить впевнено, значить правильно. Режим спостерігача починається в момент, коли ти відокремлюєш емоцію від факту. Подивись на просту ситуацію. Тобі кажуть, зараз усі так роблять. Це не факт. Це тиск через норму. Або, якщо ти цього не зробиш, буде погано. Це не прогноз. Це спроба викликати страх. Більшість маніпуляцій не брешуть прямо. Вони подають інтерпретацію так, ніби це факт. Тому режим спостерігача тримає дуже простий фільтр. Без філософії. 3 питання. Завжди одні й ті самі. Перше. Що тут є фактом? Не оцінка, не думка, не тон. Факт – це те, що можна перевірити незалежно від того, хто говорить. Наприклад, проект провалився. Це може бути факт. Ти все зіпсував – це вже інтерпретація. Друге питання. Хто це говорить і на основі чого? Люди часто звучать впевнено, але не несуть жодної відповідальності за свої слова. Фрази типу «усі знають» – це очевидно. Експерти кажуть – це не аргументи. Це спосіб не відповідати за сказане. Третє питання. Яка є інша версія?
Якщо альтернативи не допускаються, перед тобою не істина, а тиск. Реальність завжди має більше, ніж один сценарій. Той, хто дозволяє тільки один, хоче керувати. Подивись, як це працює в житті. Начальник каже, якщо ти нормальний, залишишся після роботи. Факт – просять залишитись. Все інше – маніпуляція через провину. Або у стосунках, якби ти мене любив, ти б… Факт – людина хоче певної дії. Все інше – емоційний шантаж. Режим спостерігача не сперечається з формулюванням. Він дивиться на суть. Ти просиш це зробити. Я зараз не готовий. Без доказів, без пояснень, без захисту. Ще один важливий момент. Чим сильнішу емоцію намагаються викликати, тим уважніше треба дивитись на зміст. Страх, провина, сором, гордість – це не аргументи. Це кнопки. Якщо тебе підштовхують діяти негайно, без часу подумати, це майже завжди не в твою користь. Режим спостерігача не поспішає. Він бере паузу, перевіряє і лише потім вирішує. І останнє правило цього уроку, яке економить роки життя. Не слухай, що люди говорять про себе. Дивись, що вони роблять. Слова нічого не коштують. Обіцянки не мають ваги. Наміри не залишають сліду. Тільки дії показують реальність. Хто мислить доказами, стає незручним. Його важко залякати, важко переконати, важко втягнути в чужу гру. І саме тому він зберігає позицію навіть тоді, коли навколо багато шуму. Урок 5. Чесність без самопідриву. Багато людей плутають дві різні речі – чесність і оголеність. Вони думають, що якщо бути відкритим, то потрібно розповідати все – про страхи, про слабкі місця, про сумніви, і потім дивуються, чому до них починають ставитись інакше. Режим спостерігача працює інакше. Він не ховається, але й не здає позиції. Тут важливий простий принцип. Ти маєш бути чесним, але не зобов'язаний бути доступним повністю. Є інформація, яка будує довіру, а є інформація, яка робить тебе вразливим. І різниця між ними критична. Подивись на типову ситуацію. Людина тільки з'явилась у твоєму житті, а ти вже розповідаєш їй про свої проблеми, невдачі, внутрішні сумніви. Це не близькість, це поспіх. Близькість формується не словами, а часом і поведінкою. Режим спостерігача відкривається дозовано. Невеликий факт, безпечна деталь, коротке визнання і пауза. Далі спостереження. Як людина це використовує, підтримує, можна йти глибше. Ігнорує, тримаєш дистанцію. Використовує проти тебе, закриваєш доступ. Це не недовіра. Це розумна обережність. Є просте правило, яке варто запам'ятати. Не відкривай те, що може бути використане проти тебе, поки людина не довела надійність діями. Не словами, не емоціями, а діями. Ще один момент, який часто ігнорують. Визнання помилки – це сила. Але тільки тоді, коли ти контролюєш контекст. Фраза «я помилився, ось як виправляю» підвищує повагу. Фраза «я завжди все псу, зі мною щось не так» знижує статус. Різниця не в чесності, різниця в позиції. Режим спостерігача ніколи не знецінює себе вголос. Навіть жартома. Самоіронія – так. Самоприниження – ні. Є ще одна тонка, але важлива річ. Коли ти просиш пораду, ти не показуєш слабкість. Ти перевіряєш людину. Хтось реально хоче допомогти, хтось одразу починає повчати, хтось використовує це, щоб піднятись над тобою. Це безпечний тест. Ти нічого не втрачаєш, але бачиш реакцію. Саме так формується фільтр довіри. Контрольована чесність – це не інструмент впливу. Це інструмент безпеки. Ти не граєш роль. Ти просто не відкриваєш двері всім підряд. І коли людина бачить, що ти не кидаєшся в крайнощі, не прикрашаєш себе і не зливаєш усе одразу, вона сприймає тебе стабільно. А стабільність – це те, чого найбільше не вистачає у спілкуванні. Режим спостерігача не будує довіру словами. Він будує її послідовністю.
Ти чесний, але вибірковий. І саме це залишає тебе у позиції контролю. Урок 6. Дії важливіші за наміри. Є одна річ, яка відрізняє людей, що реально впливають на своє життя, від тих, хто постійно майже готовий. Це не інтелект, не мотивація і навіть не дисципліна. Це пріоритет дії над наміром. Світ переповнений людьми з правильними словами, з глибокими думками, з красивими поясненнями. Але реальність реагує лише на одне – на те, що було зроблено. Наміри не мають ваги. Плани не залишають сліду. Обіцянки не змінюють середовище. Тільки дія. І тут більшість потрапляє в пастку, яку майже ніхто не помічає. Вони думають, що ще не готові, що потрібно більше інформації, що треба кращий момент. Це називається аналітичний параліч. Розум працює, а життя стоїть. Режим спостерігача діє інакше. Він не чекає ідеальних умов. Він діє в умовах неповної інформації. Недосконало, обмежено, але зараз. Тому що дія дає зворотний зв'язок. А думки – ні. Ти можеш 100 разів уявляти, як щось спрацює, але тільки реальність покаже, чи це правда. Ще один важливий принцип. Дія знімає страх краще за будь-які роздуми. Страх живе в майбутньому, у прогнозах, у сценаріях. Коли ти починаєш діяти, ти повертаєшся в теперішній момент. І страх слабшає. Саме тому впевненість приходить не до тих, хто багато думає, а до тих, хто багато робить. Кожна завершена дія – це цеглина в самооцінку. Не ідеально зробив, але зробив. Не влучив з першого разу, але отримав дані. І тут важливо змінити ставлення до помилок. Помилка – це не поразка. Помилка – це інформація. Люди, які бояться помилок, фактично бояться жити. Вони не діють. І тому не помиляються, але й не рухаються. Режим спостерігача приймає інше правило. Краще 10 швидких спроб, ніж одна ідеальна, яка ніколи не відбудеться. Це жорстко, але чесно. Подивись також на людей навколо. Не слухай, що вони кажуть. Дивись, що вони роблять. Хтось може говорити про цінності, але його дії їх не підтверджують. Хтось обіцяє змінитись, але роками нічого не міняє. Реальність завжди голосніша за слова. Тому режим спостерігача оцінює людей за діями. І себе теж. Не я хотів, не я збирався, а я зробив. Це правило болюче, але воно миттєво прибирає ілюзії. Ти або рухаєшся, або стоїш. Третього не існує. У наступному уроці ми торкнемося ще однієї незручної теми. Чому очікування порядності від усіх робить тебе вразливим, і як тверезий погляд на людську природу захищає краще, ніж наївність. Урок 7. Тверезість замість наївності. Є помилка, яку роблять розумні, добрі і принципові люди. І саме вона б'є найболючіше. Вони очікують від інших такого самого рівня совісті, який є у них самих. Світ за це не карає одразу. Він карає поступово. Режим спостерігача починається не з недовіри, а з тверезості. Люди поводяться добре не завжди тому, що вони хороші, а тому, що їм це вигідно, безпечно або зручно. І це нормально. Проблема починається тоді, коли ти плутаєш вічливість з надійністю. Посмішка – не показник. Теплі слова – не гарантія. Обіцянки – не доказ. Режим спостерігача дивиться не на образ, а на поведінку в конкретних ситуаціях. Є кілька моментів, які показують людину точніше за будь-які розмови. Перше – як вона поводиться, коли їй незручно, коли потрібно вибирати між собою і домовленістю, коли з'являється ризик, коли зникає вигода. Саме там проявляється реальний пріоритет. Друге – як вона ставиться до тих, хто нічого не може їй дати. Не до керівників, не до корисних контактів, а до слабших або нейтральних. Це завжди маркер. Третє – як людина реагує на межі. Спокійне прийняття – ознака зрілості. Тиск, образи, пасивна агресія – сигнал зупинитись. Це не про характер,
Це про наміри. Режим спостерігача не шукає зраду. Він просто не будує життя на сліпій вірі. Ти можеш довіряти, але поетапно. Ти можеш зближуватись, але не стрибком. Ти можеш відкриватись, але після підтверджень. І ще один важливий момент, який часто замовчують. Тверезий погляд на інших захищає тебе від власних слабкостей. Кожна людина здатна на егоїзм, на виправдання, на зсув моралі під тиском. І той, хто це визнає, менше ризикує зробити дурницю ненароком. Більшість поганих вчинків починаються не зі зла, а з фрази «у мене не було вибору». Режим спостерігача цю ілюзію не приймає. Він не демонізує людей, але й не ідеалізує. І саме тому його стосунки стають спокійнішими, без завищених очікувань, без драм, без розчарувань, які можна було передбачити. Ти знаєш, кого тримати ближче, а з ким чітку дистанцію. Без образ, без пояснень, без внутрішнього конфлікту. Тверезість – це не холодність. Це форма поваги до реальності. І до себе. Урок 8. Контроль над собою як єдина справжня сила. Після всього, що ми розібрали, важливо сказати головне. Усі ці принципи не про контроль над людьми і не про те, щоб когось переграти. Режим спостерігача – це контроль над собою. Бо в реальному світі немає сильнішої позиції, ніж людина, яка нею керує власними реакціями. Ти можеш не контролювати слова інших, не контролювати події, не контролювати обставини. Але ти завжди контролюєш 3 речі – свою увагу, свої рішення, свої дії. Людина, яка не реагує автоматично, не пояснюється під тиском, не прив'язується до его, не вірить словам без доказів, не плутає вразливість зі слабкістю і оцінює реальність тверезо, стає небезпечно стабільною. Її складно збити з курсу, складно втягнути в чужі ігри, складно використати, і найважливіше – її неможливо зламати емоційно. Світ сьогодні побудований так, щоб ти реагував швидко. Злився, боявся, виправдовувався, поспішав, бо реактивною людиною легко керувати. Але коли ти переходиш у режим спостерігача, гра змінюється. Ти починаєш бачити паузи, мотиви, справжні правила. Ти більше не питаєш, чому зі мною так? Ти питаєш, що я зараз контролюю і що ні. І дієш відповідно. Це і є суть внутрішньої сили, про яку говорили стоїки. Мати здатність завдати шкоди, але свідомо її не використовувати. Мати емоції, але не бути їхнім рабом. Мати вибір і робити його спокійно, не для того, щоб домінувати, а для того, щоб не втрачати себе. Урок 9. Короткі відповіді, які гасять тиск. Більшість людей програють у розмовах не тому, що вони неправі, а тому, що починають пояснюватися. Тиск майже ніколи не виглядає як наказ. Він приходить у формі запитання, ніби нейтрального, ніби логічного, ніби справедливого. А чому ти так вирішив? Ти можеш нормально пояснити. Я просто хочу зрозуміти. І саме тут багато хто потрапляє в пастку. Бо щойно ти починаєш довго відповідати, ти погоджуєшся з головним припущенням, що ти зобов'язаний звітувати. Режим спостерігача цього не приймає. Він розуміє просту річ. Той, хто контролює довжину відповіді, контролює розмову. Є жорстке правило, яке варто запам'ятати. Довга відповідь – це завжди слабша позиція. Не тому, що ти не правий, а тому, що ти відкриваєш забагато точок для атаки. Кожне додаткове слово – це новий гачок. Тому режим спостерігача обирає інше. Він відповідає коротко, закрито і по суті. Подивись на різницю. Не. Я не відповів, бо був зайнятий, справ багато, не встиг, потім уже пізно. А. Я відповідаю, коли можу. Не. Я не впевнений, що зараз вийде, бо обставини, ситуація, ти ж розумієш. А. Зараз ні. Не. Мені здається, що ти трохи перегинаєш, але я не хочу конфлікту. А. Я з цим не згоден. Крапка.
Режим спостерігача не боїться тиші після відповіді. Навпаки, він використовує її. Бо тиша після короткої фрази створює дискомфорт у того, хто тисне. І людина починає виправдовуватись, пом'якшувати тон, пояснювати зайве, здавати позицію. Ти при цьому нічого не робиш. Ти просто не заповнюєш паузу. Є кілька фраз, які варто мати готовими, як інструменти, а не як емоції. Я почув, мені потрібно подумати, я не готовий це обговорювати. Я прийняв рішення. Я не зміню позицію. Повернемось до цього пізніше. Ці фрази не агресивні, але вони не пробивні. Вони не відкривають дискусію. Вони її закривають. І тут важливий момент, який часто плутають. Коротка відповідь – це не хамство. Хамство – це емоція. Короткість – це структура. Ти можеш говорити спокійно, рівно, без тиску, і водночас не залишати простору для маніпуляцій. Режим спостерігача не намагається, щоб його зрозуміли всі. Він обирає інше, щоб його межі були очевидні. І ще одне. Коли ти постійно говориш коротко, люди починають змінювати поведінку. Вони рідше лізуть із претензіями, менше тиснуть емоціями, швидше переходять до суті або просто обходять. Не тому, що ти став жорстким, а тому, що з тобою не працюють стандартні сценарії. Ти не пояснюєш. Ти не захищаєшся, ти не виправдовуєшся, ти озвучуєш позицію і зупиняєшся. Це і є спокійна сила. У наступному уроці ми закриємо тему уваги повністю і покажемо, як не пускати зайве в голову через стоп-слово, вікна доступу і обмеження входів. Урок 10. Керування увагою, стоп-слово і обмеження входів. Усе, що ми розбирали до цього моменту, ламається в одному випадку, коли ти дозволяєш у свою голову заходити всьому підряд. Чужим емоціям, чужим проблемам, чужим новинам, чужим драмам. Можна мати межі в розмовах, короткі відповіді, антиего, але якщо увага постійно розірвана, ти все одно втрачаєш позицію. Режим спостерігача починається не з контролю людей, а з контролю входів. Перший інструмент – стоп-слово. Це слово, яке ти використовуєш не вголос, а всередині. У момент, коли ловиш себе на автоматичній реакції. Хтось написав, і ти вже тягнешся відповідати. Хтось сказав різко, і всередині пішла хвиля, новина, і ти вже залип. У цей момент ти кажеш собі одне слово, будь-яке, але завжди одне й те саме. Стоп, пауза, не зараз. Це не магія, це перемикання режиму. Ти на секунду виходиш з реакції і повертаєш контроль. Без цього кроку всі інші принципи не вмикаються. Другий інструмент – вікна доступу. Більшість людей живуть так, ніби вони зобов'язані бути на зв'язку постійно. Це неправда. Режим спостерігача має вікна, а не постійний потік. Час, коли ти відповідаєш. Час, коли ти мовчиш. Час, коли ти взагалі недоступний. І ти не пояснюєш це кожному. Люди швидко адаптуються до правил, якщо вони стабільні. Але вони завжди користуються хаосом. Третій інструмент. Правило – одне повідомлення, одна відповідь. Коли ти відповідаєш серіями, пояснюєш, дописуєш, уточнюєш, ти втягуєшся в чужий темп. Режим спостерігача відповідає один раз. Чітко. По суті. Без продовження. Якщо людині треба більше, вона сформулює краще питання. Четвертий інструмент – обмеження входів. Запитай себе чесно. Хто має доступ до твоєї уваги щодня? Хто формує твій настрій? Хто задає теми в голові? Новини. Чати. Люди, які постійно скаржаться. Контент, який тримається на страху і злісті. Це не нейтрально. Ти стаєш тим, на що регулярно дивишся і реагуєш. Режим спостерігача не споживає все підряд. Він фільтрує. Не з позиції «я кращий», а з позиції «я обережний зі своєю увагою». Бо увага – це енергія, а енергія – це рішення, а рішення – це життя. І останнє, ключове. Ти не зобов'язаний бути в курсі всього.
Ти не зобов'язаний реагувати на все. Ти не зобов'язаний відповідати одразу. Коли ти це приймаєш, з'являється тиша. А в тиші ти знову чуєш себе. Саме тому режим спостерігача виглядає спокійним. Не тому, що йому байдуже, а тому, що він не дозволяє хаосу жити в голові. І коли увага під контролем, усі попередні уроки стають не теорією, а станом. Якщо ти дослухався до цього моменту, значить тобі близька ідея внутрішнього контролю і глибокого, неповерхневого мислення. Тому зараз я попрошу тебе про просту річ. Підпишись на канал, якщо хочеш більше таких відео, без мотиваційної води, без крику, без маніпуляцій. Постав вподобайку, це допоможе цьому відео дійти до тих, кому воно справді потрібне. І напиши в коментарях одне слово – «Спостерігач». Це буде знак, що ти не просто подивився, а зрозумів. Ми продовжимо. Далі буде глибше.